У нас закінчилась туалетна бумага і, коротше, дуже багатько чого. І може подивитися нове постільне белье. І ще якісь треба купити снеки, щоб діти в школу брали. А потім повернемося, блін, у нас не кошена трава, котику треба викосити траву. Ще картини стоять уже 2 місяці, ти ніяк, блядь, не можеш їх повісити. Ще, по-моєму, ця дішвошер підтікає. Бля, і ще треба в гаражі прибрати, там щось таке відбувається. І ще треба купити на гріл. На гріл треба купити чехол. І треба прибрати гамак, який там просто скоро здохне. А потім ще треба щось, якісь стіни вже якісь, наче трохи замурзані, їх треба підкрасити, напевно. Нашої обуві щось поміняти, бо воно виглядає, наче нам 40-ножки живуть і кругом обув валяється. І там я бачила, що треба підшпаклювати. Ой, ще я дуже сильно хотіла, щоб ти поставив біде на туалет. Було б дуже класно.